Бомбить Киев, чтобы щепки не осталось. Дайте им еще прикурить. Уничтожайте нацистскую тварь. Работайте, братья. Нравится запах смаленной свиной шкурки. Ні, це не цитати з ефіру Соловйова і не черговий п'яний угар кремлівської прес-алкаше Захарової. Це простые русские коментують новини про масовий ракетний обстріл України, про смерті цивільних і про знеструмлення цілих міст. Мене звати Леся, ви дивитеся Бігус.Інфо, і сьогодні говоримо про те, як на Росії відреагували на бомбардування України 10 жовтня. У понеділок, 10 жовтня, рано вранці Росія завдає наймасовішого ракетного удару по Україні з моменту початку повномасштабного вторгнення. У Києві ракети влучають у перехрестя в самому центрі міста, у дитячий майданчик і у бізнес-центр. У Харкові та Львові – блекаут. По всій країні обстрілюють об'єкти критичної інфраструктури, намагаючись вивести із ладу енергосистему. Цілком очікувано, обстріл стає топ-темою для зловтішань в ефірах російських ЗМІ, у пабліках російських блогерів і у стрічці російських воєнкорів. Вмикає на повну стратегічний ракетний пафос Скабєєва. ВКС Росії нанесли цілу серію ударів по Україні. Стратегічні ракетоносці осуществили пуски не менше 150 крилатих ракет. Кремлівські воєнкори глузують і закликають влаштовувати подібні обстріли регулярно. Нужно постоянно вгонять їх в состояние середньовіков'я, в состояние хаоса, щоб у них не було інтернету, щоб у них не було світу, щоб у них не було там, щоб воду не набирали з колодців. Вислужуючись перед Кремлем, підгавкують із окупованих територій зрадники і колаборанти. А що таке, укранацисти? А що за ліца? Ви добились того, щоб з вами розмовляли по-взрослому. Але це все уже звичний білий шум. Цілком очікуваний по факту, уже підостогидлий по формі і навіть передбачуваний за змістом. Нудно. А знаєте, де, прости господи, весело? В коментарях під новинами у російських медіа. В коментарях, котрі пишуть, як там вони люблять себе називати? А, та, простые русские. Простые русские ось уже 9-й місяць поспіль дивуються, чому українці їх не люблять. Простые русские ось уже 9-й місяць поспіль обурюються, чому українці вимагають жорстких санкцій для кожного росіянина. Простые русские здіймають руки догори і волають: «Это не ми, это все Путін. Ми не зробили нічого плохого, ми проти війни, но нічого не можемо з нею поділати. Короче, не гнобіть нас, це не наша війна». І в той же час ці самі простые русские щиро радіють і сміються ракетним обстрілом українських міст. Ми зазирнули в коментарі під новинами у той день і, здається, відкрили портал у пекло. Але перш ніж ми зануримо у нього вас, перевірте, чи ви підписалися на цей канал. Аби не пропустити у найближчому ефірі абсолютно кріпову історію від моєї колеги Марії Землянської про цілу когорту таких простих русских і як вони приїхали на окуповані території грошики заробляти. Підписалися, а тепер поїхали. Отож, ми взяли один із найпопулярніших російських новинних ресурсів РІА Новості і пройшлися його пабліками у соцмережах ВКонтакті і Однокласники. Під постами з новинами про понеділковий обстріл можна знайти сотні злобливих і глузливих коментарів. Так, ми знаємо, що там купа ботів. Однак, якщо кілька днів поспіль уважно читати коментарі на тому чи іншому майданчику, навіжених копіпастерів можна відфільтрувати. Також ми проходили повз пусті, надто свіжі та закриті акаунти. А ще повз сторінки, чия основна активність – це репостити РІА Новості чи Russia Today – це все найвірогідніше теж ботва. І так ми вибрали для вас тих коментаторів, чиї акаунти, на нашу думку, максимально схожі на акаунти живих людей. Вони давно ведуть сторінку, постять про особисте, мають фото з родичами, рідню у друзях, активні телефони. Зрештою, частина з них навіть просто гуглиться чи пробивається по російських базах. 10 жовтня, 9.01. У пабліку РІА в мережі ВКонтакті з'являється перша новина про обстріл. В центрі Києва прогрімєлі взриви. По словам Виталия Кличко, взрывы были слышны в Шевченковском районе. Он отметил, что все службы следуют на место. Дайте им еще прикурить, пожалуйста. Пусть справедливость восторжествует.
Єлена Корольова, 37 років, перукар, барбер, майстер з епіляції, живе в Анапі. Чому радіє Єлена, в цілому зрозуміло. Судячи з її постів і коментів під ними, її чоловік Владимир – військовий, найвірогідніше – десантник. Кудись подівся у січні і досі десь пропадає. Десь. Чим Єлена, звісно ж, страшенно пишається. Чим гордиться жена офіцера? Чистим небом без звуків війни. Каждым днем, що з любов'ю і вірою ждет защита. Щитника нашої страни. Замовити крінжову стрижку і поцікавитися, що саме захищає російський десантник в Україні, можна ось за цим телефончиком. Заразом непогано було би роз'яснити Єлені, що справедливість – це не фігарити ракетами по дитячому майданчику в центрі міста. Справедливість, Єлена, це коли у вашої російської десантури над Україною не розкриється парашут. Тим часом, якщо злобу цієї Єлени ще можна якось логічно пояснити, не прийняти, але бодай пояснити, то чому тішиться решта коментаторів, чесно, зрозуміти важко. Так вам і надо, а то радувались, як собаки. Почувствуй нашу любов. Це пише Ніна Власова, пенсіонерка з міста Чернь. Так, є таке місто у Тульській області під Москвою. Уся її стрічка – це рецепти. Її цікавить, як запекти курку, як вилікувати ангіну, як закатати суші із сільотки під шубой і як позбутися болю у суглобах. А ну і ще, як змусити Зеленського підписати капітуляцію. А у тебе що, тісто почне краще сходити? Чи радикуліт відпустить? Чи може у цій вашій Черні пенсію підвищать і побудують Діснейленд? Прекрасні новості! Работайте, братья! А це пише Каріна «Своїх не бросаєм» Габріелян. Судячи з її сторінки, 32-річна власниця кав'ярні у Великому Новгороді. Вочевидь, від новин про вибухи в українській столиці у Каріни кава міцніше заварюється. Інакше її радість пояснити важко. Хоча прослідкувати, бодай, якусь логіку в голові цієї дівчини, в принципі, непросто. Бачите, вона із тих людей, яких веселить навіть міжнародна ізоляція її рідної країни. Зацініть, раніше могли гуляти по парку в Іспанії, а тепер лишається гуляти хіба по парку в Сочі. Весело, правда? Відсвяткувати це досягнення склянкою рафу з тульським пряником можна за адресою Большая Санкт-Петербургская 5/1. Вакансії для баристи за номером на екрані. Братья работают. Россия – сила. Класс. Цей комент лишив Дмитрій Федосєєв, 43 роки, Москва, інженер. Принаймні, донедавна Дмитрій працював у МОЕК. Це дочірка «Газпрому», яка забезпечує Білокам'яну теплом і гарячою водою. Також буквально донедавна Дмитрій був далеким від політики. Коло його інтересів складали рибалка і посиденьки з друзями. Ну тобто як, незрозуміла любов до Путіна і ідіотські анекдоти про Миколу, який наклав у штани на Красній площі, в його стрічці були давно. Але серйозно бомбануло Дмитрія лише цьогоріч. У стрічці з'являються мітинги «За президента» і «За мир без нацизма», живий ланцюг у формі букви «Z», раптова гордість за родину, ну і традиційне уже «Мне не стыдно». Не стыдно, адже на думку Дмитрія, цитую, «братья работают за безопасность нашу». Та ви би краще у себе на Росії про безопасность своїх газпромівських топ-менеджерів нарешті подбали. А то мруть як мухи, вже півдесятка за цей рік не стало. І ці люди будуть нам за безопасность розказувати. Хорошо смеется тот, кто смеется последним. За подрыв Крымского моста и обстрелы освобожденных территорий, особенно Донбасса, вы это заслужили. Лавр Бердяєв, 22 роки, Балашиха, то містечко під Москвою розміром із Троєщину. Лавр – любитель стрьомних селфі, дикого фотошопу, філософських цитат із пабліка «Душа пацана», ну і, звісно ж, операції Z. А ще йому подобаються колонізаторські замашки Кремля, і він вважає, що Україна доігралась. Друзі, маємо для вас ще одну новину. На честь Дня захисників і захисниць ми зробили нові худі з принтом «Азовсталь». Увесь прибуток від продажу піде у фонд підтримки родин захисників «Азовсталі». Залишити замовлення на худі можна через наш інстаграм. Лінк на нього в описі до цього відео. Ще більш упороті коментатори зібралися під цією ж новиною в пабліку «Рія Новості» в «Однокласниках». Воно й не дивно, це природній ареал існування пенсіонерів і ватників. І тимчасовий притулок нашого Макса Опанасенка, коли він готував йобла війни.
Не лишити від Києва навіть щепки, закликає Світлана Затилкіна із Благовіщенська. Цікаво, що скаже Світлана, коли на фронт відправлять її любого юнармійця. Чи буде вона так само радіти, коли щепки уже від нього повернуться у Благовіщенськ у пакеті? Освобождать исконно русские земли вимагає пенсіонер із Краснодара Валерій Черняєв. У діда родичі на Луганщині. Буквально у 15-му він приїздив відпочивати до нас на Арбатку, поплюхатися в Азовському морі. А тепер кричить про фашистів-бандерівців. Нечого притворні сльози лить, фиркає ще одна пенсіонерка, цього разу із Саратова. Світлана Сафарова має двох синів призивного віку. Як гадаєте, вона буде фиркати чи сльози лить, коли їм видадуть один іржавий калаш на двох і закинуть у м'ясорубку? А ще під новинами про ракетний обстріл можна знайти чимало коментарів такого собі Юрія Павлова із СМТ Хіславічі Смоленської області. То він вимагає в українців створити антифашистське сопротивлення, то розповідає, що вся ця війна – це хитрий задум англосаксів, аби на генетичному рівні посварити українців і росіян. А на питання щодо жертв серед цивільного населення після отаких бомбардувань відмахується «та ми убиваємо правнуков есесовців бандеровців, ну, типу, не шкода ж. Спершу ми навіть подумали, що це якийсь навіжений бот. Більше того, Павлов схлопнув свою сторінку прямо у нас на очах. Однак ми встигли роздивитися, що то є цілком собі живий дідо. Просто раніше він сам служив, закінчив Смоленське зенітно-ракетне училище і працював із ЗРК. І що найменше один із двох його синів служить і нині. Причому, судячи з кількості зірочок на погонах, у званні не нижче капітана. Сам пенсіонер тим часом розважається Z-автопробігами. Але ні, давайте все ж більше про цивільних. Ось вам Ксенія Юкалова-Плужнікова, 37 років, Москва. Відривається у коментарях по повній. Мне почему-то хочется ржать, просто ржать. Меня обуяло невиданное доселе веселье. Мне очень нравится запах смаленной свиной шкурки. Знатные бабахи. В Киеве подруга, звоню, не отвечает. Переживаю, конечно. Ми не впевнені, що це її справжнє ім'я, але впевнені у тому, що це жива людина, яка давно і активно веде цю сторінку. Має безліч фото з родичами і без, багато селфиться, захоплюється кулінарією, квітами, собою. І вже не вперше глумиться над українцями і війною. На початку березня вона змінила аватарку на путінську наколку Z і насміхалася над тим, як українці намагаються евакуювати батьків і дітей, в тому числі із зони бойових дій. По обіді РІА Новості публікує ще одну новину. Є загиблі і поранені. У Києві пошкоджені об'єкти інфраструктури, а Харків знеструмлено. В однокласниках уже знайома вам Юкалова радіє, що міста лишаються без світла і радить українкам згадувати, як воно – народжувати у полі. Тим часом ВКонтакті знайомимося ще з кількома привітними персонажами. Ще раз підкреслюю – новина про те, що у результаті обстрілу загинули люди. І нам їх пожаліть, пише Анна Володіна Кондратова, ветеринар із Красноуральська. Ви взагалі знаєте, де цей Красноуральськ? Це десь під Ніжнім Тагілом. Виглядає як суцільний старий забутий Богом барак, і це без ракетних бомбардувань. Слухай, Ань, а може давай краще я вас пожалію? Хватит жалеть врагов, и так много времени к ним гуманно относились, а они что вытворяли? Це пише Людмила Тімшина, як сказали б на Росії, Божий одуванчик. Мільйон фото з внучатами і ще 3 мільйони рецептів салатиків на новорічний стіл. Дальше больше, посмотрим, как теперь посміються эти скоти. А з аватарки на вас дивиться ніжна дівчина у весільній сукні. Аннушка Кудряшова, молода мама, звідки стільки жовчі? Ну вот так лучше, чем наши ребята гибнуть будут на полях. Давно надо было. Люблячій мамі і бабусі Ірині Головановій із Нарофомінська навіть не спадає на думку, що для того, аби їхні ребята не гинули на полях, їм всього лише треба було не пхати свої керзаки на наші поля. Ой, моє улюблене! Только вперед! Це кричить Сергій Мардвін, викладач у Краснодарському президентському кадетському училищі. Його не мобілізують, бо він учитель. І йому, звісно ж, за це дуже соромно і серце не на місці. Але добровольцем у військомат він чомусь не поспішає. І отак цілий день під кожною новиною.
14.04. Рія повідомляє, кілька великих міст в Україні лишилися без світла. Пенсіонерка з Казані Єлена Ібрагімова коментує. Світ єрунда, живе же! І ставить невдоволений смайл. Невдоволена тим, що живі лишилися, це так треба розуміти? 22.34. Рія дає підсумок дня. Проблеми з електропостачанням у 15 областях України. У коментарях читаємо ось таке. Это не то, что надо. Надо всерьез. И каждый день. Надовго. Знаєте, кому тут замало шкоди завдали російські ракети? Дитячому тренеру з тенісу Андрію Кужекіну. Чи хочу я, щоб після цього відео ви зненавиділи росіян ще більше? Та ні, куди вже більше. Чи хочу я, щоб ви зараз пішли отуди в коментарі вправляти цим психам мізки? Та ні, там уже давно пороблено і задавлено, чесно, вправляти уже нічого. Що я хочу, так це, щоб саме на контрасті з усім цим лайном ви запам'ятали зовсім інше. Що поки росіяни на випередки бігали по коментарях, зловтішалися чужому горю, захлиналися жовчу і сипали прокльонами, ми, українці, сидячи по підвалах і сховищах, просто, мовчки, скидалися притулі на дрони камікадзе. Наскидали 200 мільйонів, вийшли з підвалів і, зціпивши зуби, пішли далі. Працювати, волонтерити і воювати. Бо саме так і тільки так ми це лайно і переживемо, і переможемо. Так, не кожен може розібрати орка на запчастини, як це роблять мінометники 130-го бату ТРО на Харківщині, щоб один лише обгорілий шолом лишився. Але кожен може їм у цьому допомогти. Зараз хлопці збирають кошти на дрони і автівку. Реквізити для донатів в описі під цим відео. А у якості приємного бонуса для тих, хто допоможе зі збором, ми розіграємо цей самий трофейний шолом. Детальні умови розіграшу у Фейсбуці та Інстаграмі «Бігус.Інфо».